Продовжуємо виготовлення шафи в ванну кімнату. В першому відеоролику про виготовлення шафи для ванної кімнати ми з вами зробили два корпуси. Для їх виготовлення використали зрощений брус. Для цього його довелося поклеїти в щити. Особливістю цього щита є те, що на його поверхні видно відкритий зубчатий шип. Комусь може здатися, що це недолік, але в моєму випадку навпаки. Така особливість є перевагою. Перевагою в тому сенсі, що це в деякій мірі робить вигляд виробу незвичайним. Зараз я роблю заготовки для каркасів фасадів. Ці заготовки також виготовлені із зрощеного бруса. Як я вже говорив у попередньому відеоролику, зрощений брус у нас з'являється в процесі переробки обрізків. Після того, як бездефектна вирізка відсортовується для виготовлення основного щита, з якого ми виготовляємо фрезеровані декори, всі обрізки, які залишаються, йдуть на зрощення. А вже із них виготовляються вироби, в яких зубчатий шип цілком допустимий. Деталі каркасу фасадів підготовлені, можна приступати до їх фрезерування. Для цього я використовую фрезерний верстат з верхнім розміщенням шпінделя. Відеоролик про його придбання і запуск є на моєму каналі. На верстат встановлюю саморобну каретку, про виготовлення каретки також є відеоролик. В шпінделі затискаю фрезу. Це контрпрофіль меблевого фасаду. Виробник – фірма Freud. Комплект фрез працює вже більше 15 років. Роблю налаштування фрези і каретки. Запускаю верстат, використовую найбільші оберти шпінделя і фрезерую деталь. Роблю це за два проходи. Спочатку одну сторону, а потім протилежну. Завдяки каретці робити це легко і безпечно. Як ви зрозуміли, якщо встановлена фреза контрпрофіль, значить ми обробляємо поперечну деталь каркаса. Послідовність спочатку поперечки, потім стояки бажана, але не обов'язкова. Після того, як з поперечками закінчено, шипорізну каретку можна знімати. Також потрібно замінити фрезу. Знімаю контрпрофіль, ставлю профіль. Після цього роблю налаштування по висоті. Після пробного проходу стикую деталі між собою. Впевнившись, що все нормально, роблю фрезеровку інших деталей. Такий спосіб виготовлення меблевих фасадів, можливо, один із найпопулярніших у світі. І все це завдяки доступності фрез, профіль, контрпрофіль. Хоча способів виготовлення фасадів безліч. Є простіші, є складніші, але цей, мабуть, найоптимальніший. Коли я починав свою столярну справу, таких фрез ще не існувало. Вони були, але у вигляді насадних фрез для великих фрезерних верстатів. Ну і коштували, відповідно, скажених грошей. Рухаємося далі. Каркаси фасадів готові, потрібно робити фільонки. Для цього був склеєний щит, знову ж таки, із зрощених брусків. І тепер я випилюю периметри фільонок з допомогою форматно-розкрійного верстата. Спочатку роблю повздовжній розпил. Для цього одна кромка спирається на паралельний упор, який налаштований в потрібний розмір. А потім використовую перпендикулярний упор, який має відкидні фіксатори, які також потрібні для відпилювання в розмір. Далі операція рейсмусування. Заготовкам потрібно задати товщину. Зважаючи на те, що деталі невеликі, відповідно і обробляти їх можна в маленькому рейсмусі. Якщо уважно придивитися, мій маленький рейсмус прилаштований до великого. Інколи він також використовується. І знову повертаємося до фрезерного верстата. Знімаю профільну фрезу і встановлюю фрезу для фрезерування фігарейних полів. Вона має доволі величенький розмір, тому оберти шпінделя зменшую на порядок. При цьому якість фрезерування не погіршується. Для фрезерування фігарейних полів фільонок я зробив спеціальний упор направляючу. Вона ідеально адаптована до шпінделя верстата, є можливість під'єднувати аспіраційний рукав. Для виготовлення упора використовував 20-мм фанеру. Фіксація упору здійснюється двома невеликими струбцинами. Запускаю верстат і роблю фрезерування. Кромка фільонки рухається по направляючій. Крім того, знизу на хвостовику фрези
Є копіювальний підшипник. Завдяки йому зняти більше матеріалу, чим потрібно, не вдасться, бо він працює як обмежувач. Товщина зйому матеріалу за один прохід регулюється підніманням або опусканням стола. Кількість обертів шпінделя – близько 10 тисяч за хвилину. Матеріал фільонок ясен. Після того, як відфрезерована потрібна глибина фігарейного поля, стіл верстата опускається і здійснюємо нове налаштування. Встановлюємо таку глибину фрезерування, щоб фільонка своїм фігарейним полем з невеликим натягом входила в паз обв'язки. В ньому вона і буде триматися після зборки фасаду. На своїх екранах ви бачите заготовки решіток, які колись ми робили для фасадів кухонь. Певного часу це був один із видів нашої продукції. Кілька років ми займалися виготовленням меблевих фасадів. Вони були або із шпонованого МДФ, або із масивної деревини типу дубу, ясеня або вільхи. Було це приблизно в 2006-2007 році. Незадовго до світової економічної кризи. Переживши кризу, ми вирішили не повертатися до виготовлення меблевих фасадів, вибрали інший напрямок розвитку своєї торгової марки. В шафі, яку я зараз виготовляю, повинно бути два дихаючих відсіки. Тому замість фільонок я вставлю решітку, виготовлену з цих заготовочок. Ці дубові заготовки зроблені на верстаті з числовим програмним керуванням. Завдяки цьому точність їх виготовлення дуже висока. Тому процес збирання заготовок доволі простий. Спочатку за допомогою циано-акрилатного клею виклеюємо рамку. Для того, щоб склеювання здійснювалося швидше, використовуємо затверджувач або активатор. Після того, як периметр рамки склеєний, можна робити наповнення. Тепер уже для склеювання використовується клей ПВА. По мірі складання решітки вклеєні детальки притискаються вагою. Вона не повинна бути надто великою, але достатньою, щоб деталі зімкнулися. Хоча між собою вони сполучаються з певним натягом. Після зборки і нагнітання залишаємо на певний час до затвердівання клею. Каркаси, решітки і фільонки підготовлені, можна починати складання. Це зручно робити, використовуючи ножні лищата. Свої я купував в епіцентрі, ціна, якщо не помиляюся, 3 тисячі гривень. Безвідмовно працюють уже кілька років. Отже, розбираємо попередньо зібраний каркас, наносимо клей на місця з'єднання, вставляємо фільонку або решітку і собираємо каркас. Потім його потрібно затиснути в струбцинах на кілька годин, попередньо за допомогою кутника перевіривши геометрію. Після зборки і склеювання фасадів їх потрібно відформатувати. Звісно, що для цього якнайкраще підходить форматно-розкроювальний верстат. Фасади ми робили з припуском на подальшу обробку, тому з кожної сторони є можливість відрізати по кілька міліметрів. Тим самим досягти ідеальної прямокутної форми. Іноді фасади робляться відразу в чистовий розмір. Але при цьому існує хоч і невелика небезпека зробити неідеальний по формі фасад. Тому моя рекомендація – робіть з невеликим припуском.
Після виготовлення фасадів повертаємося до корпусів. З допомогою стрічково-шліфувальної машини шліфую передні кромки корпусів. Використовую шкурку невеликої зернистості. Завдяки шліфуванню всі примикаючі деталі вирівнюються майже до абсолюту. Цю операцію можна робити і з допомогою ручного рубанка. Але шліфмашиною мені подобається більше. Тепер в ділі кромочний фрезер. В його шпінделі затиснута фасочна фреза. Відфрезеровую кромки передньої частини корпуса. Кромки фрезеруються з обох сторін. Глибина фаски трошки більше 3 мм. Тепер в одній із полиць потрібно зробити спеціальний виріз. Яка його роль, буде зрозуміло дещо пізніше. Для випилювання використовую лобзик. Виріз не прямокутний, спочатку роблю два пропили, потім стамескою сколюю зайве і за допомогою лобзика вирівнюю третю сторону. Далі в роботі знову кромочний фрезер. За допомогою нього фрезерую невелику фаску. На черзі ніжки шафи. Спеціально для цього проекту я їх не виготовляв. Вони залишились після якогось давнього виробу. Якщо не помиляюсь, то були меблі для сауни. Дочекавшись своєї черги через кілька років, вони знайшли своє застосування. Ставлю корпус догори ногами, яких ще немає. Роблю розмітку і сверлю отвори. Саме такого сверла, як мені потрібно по діаметру, у мене немає, тому при сверлінні роблю ексцентричні рухи. Це дозволяє збільшити діаметр отвору. Далі нанесення клею і з'єднання ніжок із корпусом. Для цього потрібно застосувати киянку. Зайву частину ніжки, яка пройшла скрізь щит, відпилюю. На ваших екранах з'являється новий житель моєї майстерні. Це форматно-розкрійний верстат італійської фірми Paoloni. На даний момент він знаходиться в стадії налаштування. Коли повноцінно буде запущений в роботу, зніму про нього відеозвіт. Цей верстат важкої індустріальної серії, він мені потрібен в першу чергу для того, щоб виготовляти садово-паркові меблі, типу столів, лавок, альтанок і тому подібне. У мене нарешті дійшли руки до облаштування нашої території, тому верстат з великим діаметром пильного диску і потужним двигуном для мене більш підходящий, ніж верстат середнього класу. Старий верстат я не продавав. Він працює в іншому цеху. На даний момент я відформатував полиці і закріплюю їх у корпусах. Для фіксації використовую меблеві саморізи. Приступаю до виготовлення шухляд. Як і раніше, використовую щит із зрощеного бруска. Випилюю потрібні формати деталей. Після переналаштування пилки формую паз. Він потрібний для подальшої фіксації дна шухляди. Ширина паза близько 3 мм. Щоб скласти шухляду, потрібні з'єднувальні елементи. Ними будуть шканти. Отвори для їх установки я висверлюю спеціальним інструментом. Його назва – шкантовий присадник фірми «Мафель». Одним рухом висверлюються два отвори. Дистанція між ними 32 мм. Це один із моїх найулюбленіших інструментів. Якщо перед вами іще стоїть питання, купувати чи ні, відповідь однозначна – купуйте.
Частину задньої стінки шухляди потрібно відпиляти. Це потрібно для того, щоб після зборки шухляди можна було вставити дно. Далі нанесення клею в отвори і забивання шкантів. Шухляду можна складати. Інструментом для цього являється киянка. Незайвим буде затиснути шухляду в струбцинах. Це допомагає вирівняти геометрію і покращити якість з'єднання. Потрібно зробити фасади шухляд. Для цього використовую щит товщиною 14 мм. Після того, як периметр фасада готовий, фрезерую фаску 45 градусів. Її глибина трошки менше половини товщини щита. Дно шухляд виготовляю із 3-мм ХДФ. Випилюю потрібний розмір на форматно-розкроєчному верстаті. Тепер ці донця вставляються в пази шухляди і фіксуються цвяхами із пневмостеплера. Гострі кромки шухляди притупляю з допомогою ручного рубанка. Для точної установки фасадів шухляд використовую двосторонній скотч. Достатньо двох невеликих шматочків. Прицілившись, щільно притискаю фасад до шухляди. Вони між собою склеюються, і тепер їх можна діставати з ніші. Далі в заздалегідь просверлені отвори закручую саморізи. Зручно це робити спеціальним шурупокрутом. Це подарунок із Німеччини. Потрібно зробити присадку петель до фасадів. Затискаю в шпінделі так зване сверло Форстнера і, налаштувавши верстат, роблю присадку. Особливості цього верстата в тому, що з допомогою пневматики шпіндель може робити вертикальні переміщення. Для цього є спеціальний пристрій, на якому можна відрегулювати глибину просадки, і педаль управління пневмоприводом. Крім сверління і присадки, такий спосіб обробки дозволяє без проблем робити виїмки. Отвори для петель присаджені, можна їх монтувати. Для точного позиціонування використовую кутник. Петлі не зовсім ті, що потрібно. Вони для накладних фасадів, але можна використати і такі. Притупляю гострі кромки всередині фасаду, а з зовнішньої сторони роблю фаску. Використовую кромочний фрезер. Для використання петель для накладних фасадів в моєму випадку всередині відсіку потрібно встановити планку. По товщині вона повинна бути така, як стінка корпусу. Відрегулював петлі з таким розрахунком, щоб зазори з усіх сторін були одинаковими. Далі фіксація ручок. З картону зробив невеличкий шаблон, завдяки ньому скорочується час на розмітку. Прийшов час вирізати дзеркало. Спеціальним олівцем роблю розмітку і склорізом, коліщатко якого змазується оливою, вирізаю потрібний мені периметр. Роблю багетний контур для установки дзеркала. Кути під 45 градусів вирізаю на спеціальному верстаті.
Підготовлений багет з допомогою клею і шпильок фіксую до корпуса шафи. Задні стінки шкаф закриваю матеріалом HDF. Для цього сверлю отвори, зінкую і закручую саморізи. Навколо дзеркала буде установлена підсвітка. Потрібно зробити отвір для монтажу вимикача. Спочатку просверлив кілька отворів, потім з'єднав їх між собою з допомогою лобзика, далі в роботі стамеска, ну а в кінці японський рашпіль. Тепер фінішна шліфовка фасадів і корпусів. Як ви бачите, петлі я не знімаю, разом з деревом вони будуть потоновані. Ручки познімав. Перемістившись в малярку, продовжую роботу над шафами. В першу чергу наніс барвник, потім зробив ґрунтування. Після висихання ґрунту шліфовка, а вже потім фінішне покриття поліуретановим лаком. Шафа, яку я виготовляю, складається з двох корпусів. Для того, щоб вони точно позиціонувалися між собою, я вклеюю 4 шканти. Відповідно, у верхній шафі буде 4 отвори. Залишиться поєднати їх між собою. Монтую ручки на їх місця. Тепер можна остаточно змонтувати світодіодну стрічку. Вклею її по периметру дзеркала. Нижня сторона стрічки клейка. Для цього потрібно зняти захисний шар. Вставляю дзеркало і фіксую його штапіком. Ну, ось така розповідь про виготовлення шафи в ванну кімнату. Якщо вона вам сподобалась, поставте вподобайку. Ще краще, якщо поділитеся цим відеороликом в своїх соцмережах. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Дякую за увагу. До побачення.